Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Телеведуча Тала Калатай звикла до прискіпливої уваги глядачів. З нею часто фотографуються на вулиці, роблять компліменти. Але не обходиться і без хейту. А нещодавно цькувань зазнала її молодша 4-річна донька. Прямо на дитячому майданчику підійшла незнайома жінка і зауважила на незвичній зовнішності дівчинки. Запитали, як тебе звати? Ека. Як? Ека. О, що це за ім'я таке? Ну, давній тато грузин. От я зразу помітила, що вона, значить, нечиста українка з примісю. Я розумію, що людина, можливо, і не хотіла образити, але чогось в мене це було якоюсь останньою краплею. Тала переживає, що така поведінка може вплинути на психологічний стан її доньки. Адже через таку дивну увагу Ека може подумати, що з нею щось не так. Аби захистити дитину, Тала намагається владнати ситуацію прямо на місці. Я при дітях ніколи не з'ясовую стосунки. Я можу відвести в сторону дорослого, але або потім сказати своїй доньці, що ну просто людина погано чує, тому вона постійно перепитує, як тебе звати. В тебе прекрасне супер ім'я. Заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини Оксана Філіпішина каже: іноді люди можуть образити ненавмисно. По суті, це реакція людини на щось незнайоме, чуже, те, з чим вона ніколи не стикалася. В Україні вже давно прийшли часи надмірного агресивного ставлення до людей іншої раси та національності. Більші ситуації, які виникають зараз, скоріше через необізнаність. Пік такої нетолерантності, за даними соціологів, припадає приблизно на 2007 рік. Ми поступово рухаємося до підвищення своєї обізнаності, рівня толерантності, оскільки в навчальних закладах вже наскрізно, через різні шкільні програми. Батькам, чиї діти стикаються з невіглаством перехожих, пані Оксана радить працювати з психологами, які допоможуть поратися зі стресом. Зараз їхні послуги доступні, що не можна сказати про часи, коли з цькуванням через нетипову зовнішність стикався олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Каже, інколи відстоювати себе доводилось кулаками. Багато чув за своєю спиною певних речей. Інколи навіть бився на зупинках. Але зараз мене таким не зачепити, якщо б я навіть щось там десь почую за своєю спиною, це я ніяким чином на це не буду особливо реагувати. Я бажаю всім працювати над собою, не звертаючи увагу на різних людей.